Декілька десятків машин, прапори України і півгодинний автопробіг. Криворіжці дотримуються започаткованої традиції, вшановуючи пам'ять Кузьми Скрябіна. На місці, де загинув співак, лунають його пісні. І через 3 роки після трагедії тут завжди свіжі квіти. І навіть пішовши життя, він залишився тут, з нами. У словах, піснях, мудрих і смішних цитатах. Простої незіркової людини, яку хочеться поплескати по плечу і сказати: «Ну як ти, чувак?» Кузьма, якщо б це все бачив, він би сказав: «Ребят, ви що, ну я ж живой же в душах». Поэтому мы сначала погрустим, потом ему аплодисменты, потом вспоминаем хорошими веселыми песнями. Даже сегодня звучала песня сначала грустная, потом 2 веселых включили. І дійсно, він умів бути напрочуд ліричним та пронизливим, а міг писати веселі та живі пісні. Але завжди був відвертим. Таким і запам'ятається. Що стосується пам'яті, я думаю, мій син буде слухати цю музику і будемо прививати в дальнейшем історію, ті слова, які про пісню, про маму. Вдома в нас це місяць, як мінімум, була музика постійно. І вдома звучала на всіх телефонах, на всіх проігрівателях. І я услышав, мабуть, слова його. После чего всегда в машине у меня есть флешка с музыкой Кузьмы. Это великие слова, я думаю. Тут не нужно быть артистом, не нужно быть каким-то большим героем, чтобы говорить такие слова. Это просто нужно быть человеком. Артист, телеведучий, актор. Скрябін запам'ятається українцям у різних іпостасях. Але у всіх ролях він був насамперед людиною, відвертою та чесною, яка любила жити і намагалася встигнути усюди. Давай повернемося у своє місто. Олег Яндріксон, Костянтин Сологуб. Цей день.